Вас вітає супермаркет насіння та наш сюжет «Антіфейк. Стоп підробка. Купуйте тільки справжнє насіння в супермаркеті насіння». Сьогодні до вашої уваги я презентую компанію «Рікцван» та оригінальну упаковку з насінням капусти «Санта Марія». Це цвітна капуста, дуже відома на території України. Рекомендую. І так, на упаковці розміщена наступна інформація. Кількість насінин в упаковці, маса 1000 насінин, оброблене чи ні, назва культури, назва гібриду, номер партії, штрих-код, логотип компанії, застереження не використовувати для харчових цілей та переробки. Це йде мова про насіння. Далі наліпка з голограмою, адреса виробника, знову логотип. Прошу звернути вашу увагу на те, що ця упаковка зі старим дизайном. Зараз Рікцван випустив упаковку з новим дизайном. Вона в мене в лівій руці, в правій зі старим дизайном. І насіння і в нових, і в старих упаковках якісне, справжнє. І так, я відкрию зараз упаковку, і ми з вами подивимось, як виглядає насіння капусти цвітної «Санта Марія» компанії «Рікцван». Як ми бачимо, насіння оброблене та пофарбоване в колір морської хвилі, я б назвала цей колір так. Насіння не пошкоджене. Гарно зберігається в даній упаковці. Дякую за увагу! З вами був ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. І, звичайно, купуйте насіння тільки у нас. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.